наших экипажей уже с пиков до сегодня повис. Сегодня бог. Нема жесткого карантина, а был жесткий карантин. Так что же, викликов очень много, але стараемся, где важких сюда, где на семейных лекарей передадим. Тому ми обходились там до 10 пацієнтів і не поступали. То вже починаючи з 2 тижня березня, відповідно, надходження почалися більш активніше. І от на сьогоднішній день ми маємо 35 пацієнтів, це буквально за тиждень вони всі поповнилися і якби продовжують швидкі, під'їжджають знову чергові рази, стає їх все більше і більше поки що на даний момент. Бо інколи дуже швидко розвивається негативна динаміка. Вплоть до того, що сьогодні один день дивишся все якби стабільно, вже наступного дня цей швидкий розвиток і ніколи не знаєш, як воно все це піде, відреагувати на лікування. COVID. Кожна людина, напевно, в Україні, якщо не кожна людина, то процентів 80 вже знають, що це таке ковід. Тому що маса людей вже перехворіли. Кожна людина все це переносить по-різному. Багато людей, навіть в оточенні, серед моїх знайомих, вони не люблять носити, наприклад, ті самі маски, вони вважають це якоюсь дискримінацією, ну, зустрічалися конкретно, навіть, я ж кажу, в рядах своїх знайомих. От, і всі так вважають, що це ковід якийсь міф чи ще щось. Ну, моя думка змінилася різко, коли були перші такі складні пацієнти, і коли вони почали помирати, і кожна якась негативна подія. Ну, визивала, викликала емоції, звісно, такі не зовсім позитивні, особливо тяжко були перші смерті. Ось. Але ну, не можу сказати, що до цього неправильно буде сказати, звикаєш. Ну, не звикаєш, лишається, слід лишається. От, вони можуть інколи снитися, може ще щось. Ну, в моєму випадку були такі пацієнти, дійсно, що настільки хвилювалися, що мені вночі вдома снилося, що людина помирає і. Thank you.